Усміхнена, життєрадісна та щаслива – все це про ювілярку Ганну Василівну. Сьогодні жінка святкує свій столітній ювілей. На своєму життєвому шляху жінка подолала багато перешкод. Після смерті чоловіка двох дітей виховувала сама. Так, як ми бідували. Знаєте, як ще жило давно, голод був. Війна. Війна була, проходила, набідувались, ми жалівусь, ми їли. Наразі Ганна Василівна щаслива мама, бабуся та прабабуся. Свій ювілей зустрічає з усмішкою та в родинному колі. І всю радість передала в пісні. Кукала зазуліна та сіла на плотик. Потілюй, хлопче в личко, а я тебе в ротик. До всіх привітань, що лунають сьогодні в адресу ювілярки, приєднався й народний депутат України Василь Петьовка. Найщиріші побажання здоров'я та цінні подарунки жінці передав помічник нардепа Михайло Штивко. Прийміть щирі вітання з нагоди вашого сторіччя, дня народження. Від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя, миру, добра, благополуччя і всього-всього найкращого вам і вашій родині. Вам квіти, листівочка і подарунки від Василя Васильовича. Дякую, файно. Секрету довголіття немає, кажуть родички ювілярки. А довгі літа Ганні Василівні подарував Бог. Я знаю, Бог їй дарував так літа. За цінні подарунки родина ювілярки вдячна та кажуть, що користуватимуться з задоволенням. А Василю Васильовичові дякую, що не полінилися прийти поздоровити нашу бабушку. Всім жителям рідного Закарпаття бажають миру, здоров'я та зустріти такий поважний ювілей. Жителям Закарпаття бажаємо, щоб мирно було без війни, щоб ми жили у спокій.